На кордоні зі Словаччиною знову довжелезні черги. В Ужгороді застрягли понад 400 вантажівок. Чому людям доводиться по кілька днів фактично жити в машинах? І хто на цьому заробляє? Відповіді шукали наші кореспонденти. Сварки та бійки від самого ранку. Так з'ясовують стосунки далекобійники, які застрягли в черзі до українсько-словацького кордону в Ужгороді. Перетинати кордон країн ЄС ваговози відтепер можуть тільки на цьому пункті пропуску. Адже вкотре закінчилися дозволи на перетин кордону від Польщі. Водіям доводиться тижнями жити в кабінах. Кажуть, терпець увірвався. Ті сутки за 18 часу ми ні разу не продвинулись, ні на метр. Ні на метр. Немає ні води, ні туалету. Головною причиною сварок є порушення черги. За останні кілька днів автівки до кордону майже не просунулися. Колійка починається від тіля, а не від тіля. Що це віддільне государство? Місцеві бізнесмени знайшли собі спосіб наживатися на черзі. І фактично влаштували на кордоні бізнес. Беруть гроші та поза чергою провозять своїх, розповідають водії. А попри цих пустих вони ще запускають пачками гружених за гроші. Тобто є там відповідні люди, які тим займаються, там занал, вже кажуть, забізнал, як угодно. Заводять туди то болгарів, то словаків, то турків. По 50 доларів беруть з кожної машини і все. З іншого боку тягнеться колійка. Далекобійники переконують, там їдуть ті, хто заплатив за експрес-проїзд. Ті ж, хто швидко перетнув кордон, запевняють, справа не в корупції, а у правилах. Мовляв, їдуть порожніми, тому дозволено не чекати черги. Якісь правила, щоб то пустити? Є правила, так. Пусті заїжджають на кордон, їдуть лівим пасом. Нікому не мішають. Лише перед кордоном 2-3 машини перед заїздом стають в общу очередь. Є пуста машина. Однак у законі таких правил немає, пояснюють правоохоронці. Є в нас автомобілі, яким негайно потрібно перетинати кордон. Це автомобілі, які перевозять продукти, які швидко псуються. От вони йдуть без черг. Далекобійники кажуть, не проти пропустити порожні вантажівки. Адже для них на кордоні спрощена процедура щодо проїзду. Проте просять поліцейських контролювати потік машин. Всі розумні! Біжіть, будь ласка, документ, що вас телефон. Це ерунда! Інвойс давай! Це на чим сяти кошти! Зараз маршрутки сів! Я 34 роки не заруляю! Далекобійники переконані, займатися чергами на кордоні мають не тільки самі шофери з поліцейськими, а й керівництво держави. Адже проблема не лише у тому, що так створюються корупційні схеми, а ще й тому, що українські підприємці можуть втратити своїх бізнес-партнерів, оскільки не встигають вчасно доправити товар. 15 числа я загрузився. До границі я должен був зайти хоча б за 10 днів. Сьогодні вже 25. Це вже у мене прострочка по таможні. Все. Отримати пояснення від прикордонників нам не вдалося. Жодних коментарів там поки не дають. Тим часом черга розтягнулася на 8 кілометрів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.